Якщо всі вихідні дні в році присвятити знайомству з новою локацією, одного року якраз вистачить для занурення в традиційне життя мешканців Карпатського регіону – Угорщини, Словаччини, Румунії, України. Кожен з цільових прикордонних регіонів проекту багатий незвіданою культурою, недоторканими пейзажами та дивовижними людьми. Зберегти цю унікальну спадщину покликаний проект «52 стилі життя в Карпатах. Відродження традиційних культур праці». Він стартував в середині листопада за співфінансування ЄС в рамках програми прикордонного співробітництва до 2020 року. Проект має забезпечити всі запити сучасного туриста і в той же час зберегти різноманітні традиційні способи життя та культуру праці жителів Карпат, які зникають через наступ технічного прогресу. Я вирішила відновити стародавну традицію харчування, де як правильно готувати їжу, як її варити, як її подавати, щоб молоде покоління хоча б мало уяву, звідки це все береться. Ми живемо рядом з лісом, і гриби, вони були традицією харчування з давніх давен. Були гриби квашені, сушені і на цей солені. І коли ми були дітьми, дуже багато грибів ми не хотіли їсти по тій причині, що ми не розуміли смаку. Коли я зрозуміла, що воно таке? І виявляється, що гриби не тільки корисні, але вони ще мають дуже великі лікувальні властивості. І зато я б захотіла відродити ці традиції. Регіони мають постійні труднощі щодо забезпечення пристойних туристичних пропозицій. Власникам спадщини бракує креативності, управлінських знань та зв'язків з туристичною індустрією. Ці території, незважаючи на існування безлічі атракцій, все ще відносно невідомі як дестинації туристичної спадщини. Цей проєкт «52 стилі життя в Карпатах» є одним з 11, які перемогли в другому конкурсі програми транскордонної співпраці і які будуть реалізуватися на території Івано-Франківської області. Загального бюджету 576 тисяч євро, 218 буде профінансовано з Європейського Союзу. Ці кошти будуть спрямовані на досягнення головної мети проєкту, на перетворення 4 цільових прикордонних регіонів у дестинацію, туристичну дестинацію, тобто місце призначення, куди турист без лапків, турист, культурний турист буде їхати, буде обирати для себе цю дестинацію, щоб ознайомитися з місцевими традиціями, з культурою праці населення Карпатського регіону, з місцевими звичаями і іншими культурними аспектами. Цілі проєкту амбітні, але досяжні, реальні. І в результаті реалізації заходів проєкту буде більш позитивно, буде здійснено позитивний вплив, що важливо для програми, вплив, довгостроковий вплив на відвідуваність, на, що більш важливо, на рівень життя місцевих громад, які не тільки живуть серед прекрасної недоторканої природи, але й повноцінно нею володіють і управляють. Для досягнення мети партнери перетворять місцеві активи нематеріальної культурної спадщини на 52 ринкові продукти, надаючи різноманітні можливості для місцевого населення. Мають намір мотивувати традиційні практики, розвивати повагу до спадщини та сприяти її збереженню. Ми хочемо, щоб цей проект став довготерміновим. І щоб ми надалі використовували ці продукти, які ми створимо. Буде створено нові органи, які допоможуть нам керувати даним проєктом. В рамках проєкту партнери ідентифікують локальні осередки, сімейні підряди чи окремі осіб, що займаються традиційним сільським господарством, виробництвом автентичної їжі та ремісництвом. Переважно у віддалених сільських районах та працюватимуть з ними, аби зробити їхній стиль життя, унікальні життєві історії, ядром повноцінних ринкових пропозицій. У вигляді туристичних пакетів для турів вихідного дня. Особливі вимоги мають туристи так званого покоління Z. Вони хочуть вийти за рамки. As popular as before. So people are still
Молоде покоління цікавиться соціальними медіа, різними технічними новинками для того, щоб планувати власні подорожі. Вони мають гроші, у них є глибший інтерес, вони прагнуть заглибитися в автентичну культуру. Дедалі популярним стає повільне подорожування, отримання безпосереднього досвіду спілкування з місцевими жителями. Вони всі шукають оригінальних таких продуктів, автентики, місцевості. Вони хочуть бути частиною місцевості і допомагати місцевості, можливо, і з розвитком. Місцеві люди, вони, якщо будуть мати якихось покупців, мати дохід від того, що вони зберігають свої традиційні культури, вони також будуть зацікавлені їх зберігати. Тобто цей проект є такий соціальний з одного боку, з другого боку ми створюємо продукти, які приваблять більшу кількість відвідувачів на більше ночей у наші регіони, які є цільовими. А цільовими є 6 регіонів. Це 2 в Румунії, 2 в Україні, 2 в Угорщині, 2 в Словаччині. І покриваємо, проект покриває всю територію програми. Для просування пакетів проект використає інноваційні технології проникнення на туристичний ринок. Буде створено 2 електронні туристичні продукти – онлайн-музей традиційних культур, праці і побуту Карпат та віртуальний гід-мобільний додаток «Карпатською живою спадщиною». А ще будуть створені інтерпретаційні документальні фільми з історіями життя людей, носіїв живої спадщини, пекарів, пастухів, сироварів, майстрів тощо. Нагадаємо, Туристична асоціація Івано-Франківщини раніше успішно реалізувала як головний заявник 5 великих транскордонних проєктів. Це мережа карпатської кулінарної спадщини, пізнавальні природні маршрути в Східних Карпатах, керує новим центром спадщини Вигодської вузькоколійки та екотуристичним центром в Карпатському національному природному парку в Яремчі.